Атомні звички. Книга корисна для батьків на 100%. Зараз поясню чому. Вітаю, друзі, мене звати Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». Перший раз, коли я почув про книгу Джеймса Кліра «Атомні звички», мені здалося, що я все зрозумів. Назва говорить сама за себе. Одразу я згадав, що у мене є корисні звички. Ранкова зарядка, регулярні прогулянки на свіжому повітрі і таке інше. Формат під назвою «Звичка» мені заходить. Тобто я роблю все вірно, а от хтось ще книгу на цю тему написав. Але нещодавно нарешті я почав читати значно більше. Про що давно мріяв? Знов-таки, опанував нову звичку. І ці зміни дозволили мені дотягнутися до тих книжок, які я відкладав на потім. Серед них бестселер з продажами понад 1 мільйон екземплярів «Атомні звички». По-перше, читати легко та дуже цікаво. Але спочатку книги автор розповідає про події у власному житті, які були, дуже важкими. Саме вони наштовхнули на тему формування корисних звичок. У 2017 році автор книги «Атомні звички» Джеймс Клір запускає проєкт «Академія звичок», яка стала головним майданчиком для навчання компаній та приватних осіб, які зацікавлені у формуванні кращих звичок у житті та роботі. Матеріали, якими користувався автор при створенні книги, мають наукове обґрунтування. Але загалом «Атомні звички» – це практична інструкція, покроковий план, збірка порад. І все це з цікавими прикладами, які особисто мене надихнули на деякі зміни у власному житті. Хочу з вами поділитися кількома цитатами з книги. «Гарні звички роблять час союзником, погані звички роблять його ворогом». Сенс словосполучення «атомні звички» – регулярна практика або рутинні дії, які не тільки є незначними та простими у виконанні, але й стають джерелом неймовірної сили. Кращий спосіб проконтролювати майбутню поведінку – автоматизувати звички. Особисто для мене звички – це простий спосіб опанувати ефективність. І саме ця простота приваблює. Один з ключових аспектів виховання дітей полягає у формуванні звички дотримуватися певних правил. Тому, на мій погляд, батькам особливо буде цікаво ознайомитись з покроковою інструкцією формування звички. Поділіться у коментарях вашим досвідом щодо звичок. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.